Шевченко, Олеся Українка, Володимир Зеленський та Валерій Залужний. За даними опитування соціологічної групи «Рейтинг», українці внесли до списку видатних українців всіх часів саме ці прізвища. У десятку рейтингу, за даними соціологами, входить також і Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський, Степан Бандера та письменник Іван Франко. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби запитати у народних експертів, кого вони вважають видатним українцем всіх часів. Ліна Костенко, наприклад, Леся Українка, Тара Шевченко цікаві твори писали. Зеленський. А чому? Ну, він хоч і не українець по нації, але веде себе, як повинен вести справжній українець. І ті, що не голосували за нього, думаю, після всього, дай Боже, щоб ми отримали перемогу, будуть за нього і руками, і ногами. Мне нравится Зеленский как человек, и я надеюсь, что он, точнее, даже верю в то, что он приведет нас к победе. Ну, Тарас Шевченко. А чему? Ну, потому что он и письменник, и художник, и взагалі дуже така талановита людина. А якщо говорити про героїв сучасності? Ну, наші воїни. Тарас Шевченко. А чому? Ну, в школі вивчали б це ім'я, яке я знаю. Зеленський Володимир Олександрович. А чому? Чому? Ну, тому що він видатні справи робить зараз в тілі життя. Шевченко. Чому Шевченко? Культура, спосіб життя. Чоловік був красивий, мабуть, для своєї сучасності. Так не можна одного виділити. Ну, Хмельницький. А чому Хмельницький? Ну, чому? Об'єднав Україну. Зробив країну. А кого ще ви? Вважали. А більше нікого не було. Шевченко. Чому Шевченко? Тому що Шевченко. Ліна Костенко. Леся Українка. Чому? Ну, так, тому що вона мені подобається як письменник і як жінка. Ну, Шевченко, мабуть, що. А чому? Ну, бо це перше, що приходить на слуху, так сказати, всі знають, і світ знає. І нам є чим пишатися, бо це наш герой, так? А сучасні? Ну, буде банально, якщо скажу президент, але то і так. Самый выдающийся человек Украины – это Степан Бандера, потому что он стал каким-то символом Украины в плане свободы, не знаю, как такой герой, которому все подражают, боятся с той стороны наших соседей. Ну, Тарас Шевченко перший йде на думку. Ось. Та Вернадський, мабуть, ну це не мій. А чому? Ну, не знаю, мабуть, це так, оскільки все життя нам каже Тарас Шевченко з перших класів. Ось воно так на підсознанні вже в'їлося. Ось, ну, а так то, якщо від цього абстрагуватися, ну, звісно, річ, що це видатний поет. Ну, і, мабуть, це головна думка української нації – ламати кайдани.